Останні два роки у багатьох містах України газові господарства взялися виконувати план по встановленню загальнобудинкових лічильників для обліку газу без попередження. Багатьох це надзвичайно обурило, адже людям обіцяли встановити індивідуальні прилади. І безкоштовно. Та сталося інакше. Вінницягаз вперто вирішує питання по-своєму. У березні 2017-го мешканці 10-поверхівки на Пирогова 89А помітили газовиків, які розпочали роботи із встановлення загальнобудинкового лічильника. Без нашого відома Вінницягаз в вечірнє время вирішила встановити, як ви бачите, загальнобудинковий лічильник над будинок і мали його підключати, взагалі не попереджаючи нікого. Ми не допустили до цього. Люди розповідають, що ще у 2015-му зверталися у Вінницягаз та просили безкоштовно встановити індивідуальні лічильники, щоб кожен міг сплачувати лише за ту кількість блакитного палива, що дійсно використав. Я неоднократно, починаю з початку 2015 року, в 2016 році звертався і в 2017 звертався в Вінницягаз по питанню встановлення лічильника індивідуального. Ну, ми теж за те, щоб поставити кожному лічильник в квартиру, а не платити за когось. Хтось буде більше користуватися, а хтось менше. Спочатку людей годували обіцянками, що індивідуальні прилади таки встановлять. Офіційно було повідомлено, що в наш будинок буде встановлено індивідуальні лічильники на газ в березні 2017 року. Офіційно. Тобто ми маємо підготуватись якби до цього, щоб люди були попереджені. Після цього буде в кінці року, 17-го, десь грудень місяць, будуть встановлені вам індивідуальні. Але вже у березні замість індивідуальних взялися встановлювати загальнобудинковий. І сказали, що має бути, не має бути цих лічильників в кожну квартиру, так як є постанова. Чи може я помиляюся, я не буду точно те саме утверджувати. Встановити індивідуальний лічильник можна, але за кругленьку суму – понад 3,5 тисячі гривень. І лише скориставшись послугами однієї з приватних фірм. Такі витрати по кишені далеко не всім. Вона говорить, індивідуальні счетчики ми не ставимо, бо ми ставимо тільки комерційні ставить, значить, 3600. От, я говорю, ставте ви самі, може бути, хоча б вони будуть 1000, щоб можна було потягнутися, це ж не 3600. Вона каже, ні, ми не ставимо, тільки це комерційне ставить. Пані Валентина розповідає, що в її будинку все-таки є квартири, у яких підприємство «Вінницягаз» встановило індивідуальні прилади безкоштовно. А решту змушують погодитися на загальнобудинковий. Чим зумовлена така вибірковість, можна лише здогадуватись. Одним іде на рахунок, якби безкоштовно встановили, а другим треба заплатити 3600, як вони об'ясняють нам. Платіть 3600, ми тоді приїдемо і будемо займатися цими питаннями. Сьогодні мешканці без лічильників сплачують за газ згідно норм. До вересня минулого року це було 3,3 куба на одну прописану особу. Та після відмови від загальнобудинкового лічильника норму підняли до 9,8 кубів. До нас приписано четверо в квартирі, і ми в вересні ми платили 112 гривень. Ось можна на платіжки подивитись. Так. А в цьому місяці нам прийшло вже 272 гривні платити за газову плиту. Платила 23, а тепер 54. Високий тариф – метод покарання для невдоволених. І пропонують вихід. Або погоджуйтесь на підключення до загальнобудинкового лічильника, або встановлюйте індивідуальний за власний кошт. І перше, і друге – газовикам вигідно. Вона сказала, поки ви не підключитесь до общого счетчика, поки ви не будете всі разом платити, на общому счетчику, у вас будуть йти граничні норми. А граничні норми – це 204 гривні, це у нас йде. Вона каже, вам буде так нараховуватись кожен місяць. Про це йдеться і у відповіді на наш запит до Вінницягаз. Якщо побутовий споживач, який не забезпечений лічильником газу, індивідуальним або загальнобудинковим, відмовляється від його встановлення за рахунок оператора ГРМ, додатком 15 до кодексу визначено граничні об'єми споживання при
природного газу в розмірі 9,8 метрів кубічних з однієї людини в місяць. Сьогодні, згідно закону, без згоди мешканців підключати загальнобудинковий прилад заборонено. Народним контролем було підготовлено позови до суду стосовно неправомірних дій газорозподільчої компанії щодо самовільного встановлення загальнобудинкових лічильників. Однак, в даному випадку законодавець самостійно виправив проблему і з 1 січня 2018 року зобов'язав газорозподільну компанію встановлювати лічильники лише за наявності згоди будинку управління і мешканців будинку. Народний контроль у подальшому слідкуватиме за тим, щоб газорозподільчі компанії дотримувались вимог законодавства стосовно встановлення безкоштовних лічильників. До 1 січня 2018 року, згідно закону України, Вінницягаз зобов'язаний був встановити саме індивідуальні лічильники для обліку газу безкоштовно. Згідно закону України про забезпечення комерційного обліку природного газу, саме статтею 6, визначено, що до 1 січня 2018 року компанія, яка забезпечує газопостачання, зобов'язана або за власний рахунок, або за рахунок коштів місцевого бюджету чи інших джерел встановити прилади індивідуального обліку газу для населення, яке використовує газ тільки для підігріву їжі. Втім, 2018 настав, а лічильники блакитного палива у квартирах так і не з'явилися. Вже січень 2018 року ми чекаємо. Знову зміни законодавства. Якщо не встигли, то відтермінували, бо граничний термін тепер продовжили аж на 3 роки. Строк встановлення лічильників населенню, що використовує природний газ, тільки для приготування їжі продовжено до 1.01.2021 року. Народний контроль і надалі слідкуватиме за роботою газових служб у Вінниці, щоб кожен міг скористатися своїм законним правом на встановлення індивідуального лічильника безкоштовно. Людмила Левченко, Сергій Вишньовський, Народний контроль.